Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. В цій годині зі мною у студії політичні експерти Олександр Солонтай та Всеволод Степанюк. Вітаю вас. Вітаю. Протягом цієї години говоримо про таке. Комітет Верховної Ради з прав людини вперше проводить засідання на Донбасі. Росія припинила підготовку до нормандського саміту. Гривня зміцнюється. Тим, кому за 60, спростили отримання субсидій. Це програма «Прайм Аналітика», і ми розпочинаємо. У Путіна заявили про припинення підготовки нормандського саміту. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на прес-секретаря президента Росії Дмитра Пєскова. За його словами, зараз підготовка вестися не може, тому що постійно змінюється запитна позиція однієї зі сторін. При цьому Пєсков не уточнив, яку саме сторону він має на увазі. Нагадую, раніше Володимир Путін в ході розмови з канцлером Німеччини Ангелою Меркель висунув ряд вимог до саміту Нормандської четвірки. Російський лідер наполягає на імплементації формули Штайнмайєра в українське законодавство, а також на розведення сил в Петровському і Золотому. Всі ми тільки що почули, що Володимир Путін і зі слів Піскова, його прес-секретаря, що Росія зараз не хоче саміту в нормандському форматі. Як ви це можете прокоментувати? Все, Волод, будь ласка. Ну, як прокоментувати? Дійсно, розведення сил не відбувається. І це одна безпековий вимір. Це перший пункт Мінських угод, які є частиною міжнародного законодавства і які затверджені резолюцією 2202 Організації Об'єднаних Націй. Тобто, хоче Україна, не хоче, але все рівно рано чи пізно це виконати прийдеться, бо, знову ж таки, це частина вже міжнародного права. На жаль, влада, якби заграючи чи із попередниками, чи якби проводячи лінію попередників, вона пішла на, фактично, знову ж таки, ну, продовження от тієї ж політики, яка була у Порошенка. Тому, звісно, якщо немає безпекової якби частини, якщо не виконується тільки що, ну, фактично обмін листами, це юридично, це підписання згоди на виконання, ну, тих умов. І якщо, скажімо, там пару тижнів назад Україна підписує міжнародну угоду фактично, а потім виходить там міністр іноземних справ і фактично відмовляється від цього підпису. Ну, як при такій, як до такої країни, по-перше, будуть відноситись партнери? Ну, звичайно, що ніякого саміту не буде, бо виконання цих умов – це було безпосередня умова для того, щоб ця зустріч відбулася. Якщо немає виконання, не буде відповідної зустрічі. Ну, ви знаєте, ми всі знаємо, що насправді ще Петро Олексійович Порошенко, він в дуже складних умовах підписав Мінські угоди, які, скажімо так, багато експертів погодилось з тим, що підписуючи, наша країна, ну, заздалегідь знала, що не будуть їх виконувати. Зараз все ж таки, після того, як було обурення з боку ветеранів АТО, або, скажімо так, з деяких політичних міркувань з приводу імплементації формули Штайнмайєра, все ж таки кажуть, що на президента Зеленського натиснули саме тому він декілька, скажімо так, червоних ліній обізначив, і фактично це можна назвати ультиматум. Ну, після чого ми вже з вами всі почули і позицію Російської Федерації. Пане Олександр, як ви вважаєте, ну, наскільки це може бути продовжено? Наскільки зараз Україна в пастці, чи насправді вона йде своїм шляхом? Мені здається, що нічого не помінялося. В Кремль, як і Путін, як були суб'єктами нападу на територію України, так ними продовжують бути. Україна є країною, яка отримала загарбання частини територій. Україна є країною, яка веде щоденну війну оборонну. Щодня гинуть люди або поранені, або відбуваються якісь збитки від того, що на країну нападають.
І Путін шукає всі можливі способи і відмовки для того, щоб не припиняти цієї війни. Йому для того, щоб припинити цю війну і для того, щоб запрацювали мінські, нормандські, всі решта форматів, будапештські формати, йому нічого не потрібно. Йому просто потрібно перестати вбивати українців, нападати на Україну. Ну це зрозуміло. Це заздалегідь. Ну взагалі то, які так, питання взагалі ми зараз вкажемо. А які питання до України? Ні, зрозуміло. Що Україна зробила не так? Вона на своїй землі, на своїй території обороняє свою країну. Все це зрозуміло. Ми зараз кажемо про те, що нещодавно була підписана формула Штайнмайєра. Не була підписана. Ні, не була. Ну, формула Штайнмайєра не була підписана. Підписання. Обмін листами – це підписання з юридичної точки зору. Ні, юридичної точки зору взагалі листів не існує. Є угоди, є конвенції, є ратифікація договорів. Верховна Рада не давала згоду на ратифікацію жодного документа. Україна не підписала ніяких зобов'язань. Формула Штайнмайєра не існує взагалі тут для початку. Покажіть текст формули Штайнмайєра. Можете показати? Ну, там... Не можете. Її не існує цієї формули Штайнмайєра. Є балачка про те, як виконати мінські домовленості. Що Україна проти виконання мінських домовленостей? Україна за. Що Україна не зробила? Не відвели війська в Золотому? А як вона може відвести війська, якщо ті не відвели війська? ОБСЄ чітко засвідчило, що вони не відвели війська. Чому Україна має відвести війська? Навіщо? Відвести війська, щоб вони наступили? Тобто втратити території? Який смисл? Ну, тоді таке запитання, знаєте, а чому тоді, скажімо так, наші західні партнери, перш за все Німеччина і Франція, наполягають на тому, щоб Україна взяла на себе все ж таки зобов'язання і виконала ті самі умови так званої, ну, з ваших слів, формули Штайнмайєра, якої не існує. Чому тоді Макрон і Меркель постійно, як багато експертів кажуть, викручують Україні руки і ноги? Ну, тому що взагалі-то країни Європейського Союзу були би раді і щасливі, якби не було російсько-української війни. Якби Україна давно програла ту війну, давним-давно б в нас вже не існувало, європейці вже сказали «ху!» Ось плеч. Нема країни, проблеми немає, та й геть. Коли Україна не змогла підписати угоду про асоціацію з ЄС, бо знаходилася в окупації нашої країни через Януковича, що сказав Європейський Союз? Ну, розвів руками, ну, Грузія підписала, а Україна її не підписала. Ну і біз з вами. Два рази не підписали, у вас не буде європейської інтеграції. І тільки тоді, коли народ український вийшов і сказав, ні, Янукович, вигнав звідси окупантів, вигнав звідси російських агентів, вигнав звідси тих, хто не слухає народ, бо народ сказав, ми хочемо бути європейською державою, а не якоюсь іншою. Після цього європейці розмовили і сказали, а, ну раз український народ поміняв свою думку, ну то будемо з Україною якось дружити. Ну і дружать. Наскільки їм це економічно вигідно? І вони не є тими, хто готові заплатити за українську... Вони зараз нам не є ніякі західні партнери, якщо би, так мовити, ну, чесно, відверто. Ні, тобто вони якраз зараз... є партнери. А чому вони такі? Але вони не є винні. Вони не є винні. Це треба розуміти. Партнер... Вони не є винні. Партнер – це не є той, хто має приходити і фінансувати українську економіку. Гроші маємо заробляти самі. Партнер – це не є той, хто має платити за українську армію. Як це вони не винні? Ну, мова йде хто про... Хто наполягав на асоціації, перш за все? Так, війна почалася задовго до асоціації. На асоціації наполягав український народ. Український народ вийшов і сказав, ми хочемо асоціацію. Хто має право говорити від українського народу? Ніхто. Референдуму не було. Тому ці пропагандистські штампи, що наполягав народ, Майдан підтримувало меншість народу, якщо вже теж на те пішло. А вибори до Верховної Ради два рази підряд проведені, на яких перемогли політичні сили? На яких? От зараз було 21 липня. Ні, не зараз, а в 14 зараз, 21 липня, перемогла політична сила, яка підтримує угоду про асоціацію з ЄС. І за неї проголосували в усіх регіонах України. Де? Перемогла політична сила, яка гарантувала припинення війни. Шановні експерти, шановні друзі, давайте, от пане Олександро, ну, мені просто цікавить, якщо у нас немає зараз формули Штайнмайєра, чому тоді сам Штайнмайєр і, скажімо так, госпожа Меркель, пані Меркель, вони наполягають на її імплементації? Ну, та вони наполягають на виконанні мінських домовленостей. Аж формула Штайнмайєра – це розмова про те, як виконати мінську домовленість. Це маленькі кроки до мінських домовленостей. Це кроки з виконання частини мінських домовленостей. Чому зараз наші західні партнери, перш ніж Росія, наполягають на виконанні цих вимог? Та ні, тут насправді і ми наполягаємо. Українські делегації всі їдять до Мінська і теж наполягають на виконанні мінських домовленостей. Скільки разів українська делегація говорила про те? Ким? Ким? Окупантом? Окупант має перестати стріляти. Але Росія не є стороною мінських домовленостей. Ой, ми можемо, звичайно, стверджувати, що на нас напала не Росія. Ми, звичайно, можемо робити вигляд. Я кажу про конкретний документ. Вони не є стороною мінських, вони є гарантом виконання. А стороною є сепаратисти.
вони є тими, хто напали на Україну. А як вони себе називають в конкретному випадку? Де вони себе називають невидимими сирійськими бойцями? А де вони називають себе невидимими, а центральноафриканськими, республіканськими бойцями якогось американського, африканського, непонятного лідера за деньги купленого під видом любих паспортів? Це одна справа. На то і робота ФСБ і КГБ колишнього, щоб вміти маскуватися, вдягати різні кітеля, вдягати різні форми і оформлятися по-різному. Але давайте називати речі своїми іменами. Зараз я нагадаю нашим глядачам, що ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Телефонуйте на безкоштовний номер, який ви бачите на екрані. Це 0821-2620. А також ставте свої питання на сторінці телеканалу «Київська Русь» у Фейсбук. Ми, скажімо, до кінця я не почув от пана Олександра, саме що стосується цієї самої формули Штайнмайєра, але ж дуже багато тоді не зрозуміло, проти якої форми Штайнмайєра виходили наші бійці, які виступали зараз проти, і на Вічі, і з маршем протесту. Це відбулося 14 жовтня. Тобто, я так розумію, що до деяких людей вона існує, до деяких вона, скажімо так, вони її не сприймають. Я спілкувався з дуже багатьма людьми, які виходили на протести, і я питав, що саме конкретно вас не задовільняє? Тому що я, наприклад, на протестах не був, але я, мені цікаво, тому що дуже багато моїх друзів, знайомих... Звісно, якщо ви, наприклад, не сприймаєте ж формулу Штайнмайєра, а вони виходять проти її імплементації, то мені також було б цікаво їх запитати, все ж таки, проти чого вони виходять? І друге, що мені було дуже цікаво запитати, це про те, що особливо у тих людей, які за Зеленського голосували. Тому що мені здалося, що люди, які голосували за Порошенка, вони тільки чекали зручної нагоди, щоб вийти, протестувати проти нового президента. Ну, це тут зрозуміло. Тобто, да. Тобто у них залишився ще осад, у них в голові до сих пір той третій тур президентських виборів. Другий, третій, перший, ну, президентські вибори. А от люди, які якраз були проти Порошенка, голосували за Зеленського, деякі з натхненням, а деякі скрипя зуби, теж масово виходили на ці акції протесту. Я їх питав. Чому? От ви поясніть, бо ви, мабуть, не маєте такого, що ви там проти влади. Ви виходите проти конкретної теми. Вони казали, да, абсолютно. Перша причина – це превентивний вихід. Ми не хочемо, щоб дійшло до того, що підпишуть якусь капітуляцію, від якої ми потім будемо, ну, страждати, і нам прийдеться вже боротися всередині України і Зеленським. Капітуляції немає взагалі. А так як тексту, я пояснюю, що як мені це відповідали, причому сотні людей, бо я знаю дуже багатьох людей, які в різних куточках України виходили на акції протеста. Перше, що вони пояснювали, ми не знаємо цієї формули Штайнмайєра, але нас лякає, що це може бути якісь такі кроки, ну, дійсно, які розказали, ну, взагалі, що воно собою. Ну, текста не існує, тому розказати неможливо. Як розказати? Треба показати текст? Ні, є, скажімо так, умови і формула Штайнмайєра, вона взагалі навіть не формула, а це навіть перекладається як певні кроки. Так? Ну, тобто, правильно. Тобто мова йде про розмову, про виконання Мінських домовленостей. Треба взяти текст для того, щоб отримати чисто теоретичну формулу Штайнмайєра, треба взяти текст Мінських домовленостей, взяти слова Штайнмайєра, які вони говорили, взяти домовленості, які сиділи вони на робочих групах, і сказали, що приблизно отак ми готові виконувати Мінські домовленості. Де, знову ж таки, так само, як в Мінських домовленостях, немає частинки пазлів для того, щоб це склалося в чіткий ланцюг. Тому це дійсно формулою називати не можна. Але повертаємося до людей, які виходили на акції протеста. Перше, що люди казали, ми проти капітуляції, так як ми текста до кінця не розуміємо, не бачимо, ну, а інтерпретації не всі. Чому ні? Не всі, як ви знаєте, подивіться уважно, більшість проти капітуляції, але в Україні є величезна кількість громадян, більше мільйона, які виступають за капітуляцію України. Мова йде саме капітуляцію, не там дружба з Росією там, і так далі, а за капітуляцію, за те, щоб здати країну Путіну. Ну, але постійно ви відводите в іншу сторону інше питання. Перше питання. Люди виступали проти капітуляції, ті, що виходили. Друге. Виступали проти виборів на окупованих територіях до того часу, поки там не буде української політичної влади, поки туди не зайдуть військові, поки туди не зайдуть поліцейські, поки туди не зайдуть безпосередньо транспорт, ну, нормальне сполучення, до тих пір не проводить там ніяких виборів під знаком, що це українські вибори. І третє, проти чого люди виступали, говорили найбільше, відповідали, про що вони, до чого вони вийшли, це виступали проти відведення військ. Вони говорили про те, що будь-яка територія, якщо відводиться, то це має означати, що туди заходить якийсь миротворчий континент або якісь патрулі, і вони теж відводять, а не так, як бувало уже в історії України, а це бувало. Про це військові говорили неодноразово і проводили приклад, що наші відвели на певній ділянці, а з тої сторони заступили.
Тому, враховуючи, що такої довіри нема, комунікації нема, пояснення немає, от люди виходили на акції протесту. Причому треба розуміти, що це і суб'єктивно, і об'єктивно. Тому що, по-перше, позиція цих людей – це суб'єктивна річ. Але якщо взяти об'єктивно подивитися, багато з вас, я не знаю, ви були, не були на переходах. Це ж унікальна штука, виходить, у нас на лінії фронту. От тут за 100 кілометрів стріляють і бої йдуть, а от тут переход. І нормально, в мирному режимі пересуваються машини, транспорт, люди сотнями тисяч. Тобто, де треба, мільйони, до речі, де хочуть, жодна сторона не стріляє, нормально все забезпечено і так далі. Тобто, чисто теоретично, якщо в цьому місті забезпечено, то значить і в цьому місті можна забезпечити. Тобто, говорити про те, що забезпечити взагалі, ну, те, щоб не стріляли, неможливо, от те, що я чую від радикалів. Я, наприклад, теж з ними не згоден. Ну, я вважаю, що можливо забезпечити, бо я своїми очима бачу величезну кількість ділянок, де не стріляють. Значить, можна продумати формули, методи вплоть до оборонних ліній, таких, які забезпечать те, що стріляти не будуть. Але це говорить, що рухатись потрібно. Але я погоджуюся з частиною тих людей, які виходили, хоча сам не виходив, про те, що рухатись треба не в збиток Україні. Ми що, мало збитків понесли? І несемо щодня. Дивіться, я хочу додати. Ну, щоб люди розуміли, що таке все-таки формула Штайнмайєра. По-перше, вона не зовсім Штайнмайєра, а це запропонував був французький міністр іноземних справ. Потім вже конкретизував німецький президент. Да? От, це все ж таки, перше, це розведення військ, друге, це вибори на непідконтрольних територіях, але під контролем ОБСЄ. Тобто під міжнародним контролем. І тільки після того, як міжнародна організація ця по безпеці в Європі визнає, що вибори пройшли без насильства, тому що ну, про демократичні вибори дійсно в таких умовах важко говорити, то тоді тільки починається роззброєння, там виведення військ, передача кордону і так далі. В принципі, це ж саме записано в Мінських угодах. Да? От. Але ми зараз говоримо не про те, що хто програв, а хто ні, а про те, про виконання конкретного документу. Що преслідує Путін? Путін хоче зняття санкцій. І в якому вигляді він зараз виставляє Україну? Його дипломати, засоби масової інформації по всьому світу кажуть, Україна не хоче миру і показують оці демонстрації. Ну, насправді, так. От і все. Тобто всі ці демонстранти, тобто, вони грають Україна на те, щоб з Путіна зняли найближчим часом європейські, як мінімум, санкції. А в Європі дуже багато урядів хоче зняти ці санкції. А знову ж таки, за умови Євросоюзу, якщо хоча б одна країна проголосує проти санкцій, тобто весь Євросоюз санкції знімає. От і все. Тому Україна, не виконуючи попередні домовленості, фактично, грає на руку Росії. А як по-іншому можна взагалі розрулити ситуацію, крім як... Для чого ці вибори потрібні? Це не значить, що ті люди, яких там виберуть, будуть там сидіти в українському парламенті і так далі. Але це буде сторона подальших переговорів. Ви що, тому хочете сказати, що Зеленський працює на Путіна? Що він не виконує Хіба він вивів людей на вулиці? Скажімо так, є... Він якраз погодився з цими кроками. Хочу сказати, що Зеленський не виконав якісь міжнародні зобов'язання для того, щоб Росія позбулася санкцій? Фактично, на сьогоднішній день це виглядає саме так, тому що є заяви і посадовців, що ми поки що не будемо його виконувати. Я вибачаюсь, ми зараз просто почули. Чесно, ніколи не чув цієї думки раніше. Ми зараз, пане Олександре, почули, Путіну потрібно зняти санкції. Ми почули тільки що інформацію, що пан Пісков каже про те, що, скоріш за все, в нормандському форматі саміту не буде, що Путін не зацікавлений, і таким чином можна зробити висновки, що саме Російська Федерація, вона не зацікавлена в цьому нормандському форматі. І якщо далі такому руслі воно і буде рухатися, то звісно, що від цього Україна нічого гарного нам не буде. Але він ігнорує нормандський формат роками. Це не новина, що він ігнорує нормандський формат. Тобто нам зараз, я від багатьох експертів чув таке, що нам потрібна своя українська формула, навіть хай це буде формула Зеленська, але ж в тому становищі, в якому зараз опинилася Україна, ну це не дуже гарне становище.
А зараз до наступної теми. Парламентський комітет з прав людини, деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій вперше проводить виїзне засідання на Донбасі. Протягом 5 днів нардепи відвідують пункти пропуску, оглянуть зруйновані міста і села, об'єкти соціальної інфраструктури та підприємства, поспілкуються з людьми, які живуть у сірій зоні. Про такі плани розповів глава комітету, народний депутат Дмитро Лубенець. Він сподівається, що цей візит допоможе депутатам сформувати системну і дієву державну політику щодо цього регіону. Як ви вважаєте, зараз, на даний момент, парламентський комітет, який зараз буде працювати 5 днів, ну майже тиждень в сірій зоні, наскільки це може допомогти встановленню миру в цьому регіоні? Я взагалі вважаю, що для того, щоб Україна в перспективі змогла піти в протилежну сторону, не втрачати території, а отримувати території, не втрачати людей, а набувати людей, не руйнуватися від війни, а розбудовуватися, потрібно працювати над економікою. Причому над економікою дуже важливо саме в тих округах, тих територіях, регіонах, які примикають до лінії фронту. Дмитро Лубенець, який один з небагатьох в Україні мажоритарщиків, який переміг політичні прапори, бренди, зеленських кандидатів і так далі, повіз колег народних депутатів показати свою територію Донецької області. Вони, можливо, захоплять, подивляться ще сусідні території. Це абсолютно правильна логіка. Потрібно долати там бездоріжжя, потрібно долати там відсутність робочих місць, потрібно долати там порушення інфраструктури, які є. Бути ближче до людей, скажімо. І оце от економічна соціальне життя налагоджувати. І тоді буде видно різницю, да? Тобто, щоб людина, яка перетнула от контрольно-пропускний пункт, щоб вона перетнула лінію фронту, щоб вона побувала на окупованій, на неокупованій території, щоб вона, очевидно, приїжджала і говорила про те, що, ну да, ну, Україна рухається цим європейським. Оце поняття європейська інтеграція. Це ж не прапори Євросоюзу над школою кожної повісти треба, а далі буде туалет, вибачте, на подвір'ї без централізованої каналізації. Да? Тобто Євросоюз – це означає зміна побутового життя, умов праці, заробітків, способу життя людей. Ну, в кінці кінців потім уже прийде й до подолання корупції, наведення правового порядку. Але почнемо з базових, елементарних речей. Тому мені здається правильно, що народні депутати їдуть туди, дивляться з те, що відбувається. Я в діяльності. Щомісяця по кілька разів буваю саме на таких населених пунктах, саме там поближче, щоб розуміти, ну, от рівень, з яким ми маємо суть справи. Як ви сказали, мені подобається. Ближче до людей. Так, так, ближче до людей. Я з вами згоден, пане Олександр, що, на жаль, і минула влада, і, ну, побачимо, як зараз влада Зеленського, слуг народу, саме буде відноситися до економічного стану країни. Ми же всі знаємо і бачимо, що Ізраїль скільки вже воює, так? Ну, вже роками, дуже багато. Але з першого дня існування. Але ж чомусь інвестиції туди йдуть. Не зовсім. Тобто, влада, я скажу чому. Влада ближче до людей, а у нас, ви самі побачили, за 5 років, і як, ну, все гірше і гірше. Ну, по-перше, Ізраїль отримував і отримує до сих пір масовану допомогу, замітьте, не кредити, а допомогу від Сполучених Штатів Америки. І саме це є фундаментом його, якби, процвітання, а не якісь там, що вони там залучають. Якби не було допомоги і гарантій безпеки, нічого б вони не отримували. І взагалі, навряд чи взагалі змогли б нормально існувати у ворожому оточенні, тим більше. Вони, звичайно, цю допомогу з розумом використовують, але все ж таки допомога і дуже, дуже значна має місце. Якби в Україні була така допомога, то тут уже всі б жили краще, ніж в Європі. Пане Всеволодовичу, ну, я вам скажу, що Сполучені Штати насправді багато мільярдів передали будь-якої допомоги Україні. Та ні, ну перестаньте, ну перестаньте. Країн, ну, дивіться, Німеччина 15 мільярдів. Коли їм потрібно було купити Пакистан для того, щоб протистояти Радянському Союзу, то загальна допомога в нинішніх цінах – це десь порядка майже півтрильйона доларів була. Не кредитів. А допомога. Ну, це порядка 60 мільярдів, але це було 79-й рік. Я це зараз згоден, десь півтрильйона. Справа от в чому допомога, а не коли вам дають кредит під шалені відсотки, під тяжкі умови. Це не допомога. Це, ну, знаєте, добивання зараз, конкурента, я думаю, називається, не допомога. Пане Олександр вже сказав, що наразі, можливо, коли-небудь ми все ж таки ще подолаємо корупцію. І, наприклад, та допомога, так, або навіть ці самі кредити, які корупцію?
доходили до України. Так, у нас же Сполучені Штати розводять корупцію. Як Байден сказав, що ми вам не дамо мільярд, якщо ви не знімете прокурора. Це що, не корупція була? Ну, це окреме питання. Це пряме питання, таких питань десятки я можу приклади наводити. В нашій українській компанії. Але ж я все ж таки хочу сказати про те, що саме головне, як влада використовує ці гроші, навіть не тільки допомогу фінансову, а і кредити. Розумієте, якщо їх просто між своїми друзями, кумами розподіляти, то до народу нічого не дістанеться. Я не думаю, що в Ізраїлі саме таким чином розпоряджаються грошима, як у нас в країні. І я думаю, що саме про це ось пан Олександр і мав на увазі. Ми продовжуємо. Гривня зміцнюється, тому на наступний рік курс буде закладено на нижчому рівні. Про це розповів на брифінгу заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Сергій Ніколайчук. Розрахований нині проєкт бюджету на 2020 рік враховує курс гривні до долара на рівні 28,20 копійок. Але ці дані можуть змінитися після того, як уряд розгляне нові макроекономічні показники, зазначили в міністерстві. Якщо в попередньому прогнозі ми закладали середній курс 28,2 гривні, 28,2 гривні за долар США в середньому за рік, то наразі ми бачимо, що гривня є більш міцною через ряд фундаментальних факторів. І відповідно в наступному році курс ми теж закладаємо в нас наші прогнози вже не на такому високому рівні, як це було в травневому прогнозі. Ну, ось ми підійшли до програми уряду, до дуже таких прогнозів оптимістичних. Навіть я чув, що і казали, що за 5 років 40% валового внутрішнього продукту ми дістанемось. Наскільки це можливо? Будь ласка, давайте почуємо наших експертів, пане. Я оце думаю, так я не поняв. Треба йти долари купляти, потім буду продавати, зароблю грошей чи попаду. От, ні, якщо влада каже, що валюта буде стабільна, треба бігти її купляти. Це як правда, вважаєте, да. Так, наскільки уряд буде справлятися з економічними своїми завданнями, наскільки гривня буде укріплюватися? Ну, бачите, Зеленський поставив перед Кабміном задачу 5% зростання. Вони спочатку заявили про 5% зростання, зараз говорять про 3% зростання. Мілованов сьогодні говорив про те, що буде економічний прорив, да? Очікується в найближчий час. Це питання, що він має на увазі під цим економічним проривом. Тобто, що вони домовляться з МВФ, відновлять кредитування України. Чи він має на увазі, що в наступних роках українська економіка буде рости? Якщо мова йде про перші кроки, що вони запустять програму цих економічних реформ, зроблять спрощення ведення бізнесу, зроблять, що українське, власне, ну, держава буде, як правило, законодавчий в doing business, займати кращі позиції і створять кращі умови для інвестування, я можу з Тимофієм погодитись. Говорити про те, що ми знаємо точно, що в найближчі роки українська економіка буде зростати, не можу погодитися, тому що ми взагалі не знаємо, в який момент нас накриє світовою економічною кризою. Це такі реалії. І сказати про те, що ми зможемо абстрагуватися в панцирі, закритися, ми в доміку і сховатися від цього, не в українському випадку. Коли основними джерелами надходження в Україні грошей є сировина, ресурси, не продукти доданої вартості. Навіть такі країни страждають. А ми, які ресурси даємо, то це точно, ну, ця сировина стає менш потрібна, коли світова економічна криза приходить. Друге, це заробітчани, які присилають гроші. Ну, якщо приходить світова економічна криза, то заробітчан або менше буде присилати грошей, або заробітчани менше присилатимуть, або і те, ну, станеться. Аграрна продукція так само. Ну, тут, звичайно, з продовольством, то у світі якраз криза продовольства намічається, а не світова економічна криза. Але з продовольством ми далеко не поїдемо. Бо це ж продовольство, у нас, знову ж таки, не кінцево перероблена продукція. Ми ж не баночками, консервами і хорошими елітними органічними продуктами світ завалюємо. Да? А ми віддаємо зерно, ми віддаємо сімечку, ми віддаємо, ну, сировину віддаємо, масло вивозимо за межі країни. Тому мені все-таки здається, що ми з вами отримали такий робочий брифінг, не базовий, не презентацію якогось кінцевого варіанта економічної програми уряду. А от коли ми з вами почуємо, яка реальна економічна програма уряду на другий рік, тоді, коли побачимо кінцевий текст державного бюджету. От кінцевий текст державного бюджету, на мою думку, це є найкращі слова цифрами про те, яка економічна програма на наступний рік планується. Причому, і це не точно,
Бо в Україні є традиція змінювати державний бюджет через по ходу виконання державного бюджету. Квартальна зміна, піврічна зміна і так далі. Але хоча б орієнтовну економічну політику Кабміна ми в найближчий час побачимо, тому що йде час на презентування другого читання державного бюджету. От цьому я буду довіряти більше. Ну, а Тимофій сьогодні багато розказав про свої філософські економічні погляди і так далі. От, мені здається, це ще момент знайомства суспільства з міністром. Це не так навіть презентація якихось конкретних заходів і кроків. Вони, мабуть, будуть пізніше. Я впевнений, знаючи характер Тимофія, я впевнений, що він вийде ще не раз на публіку і ще багато чого прокоментує. Сьогоднішній його брифінг це було більше так самопрезентація і знайомство про те, що от є таке міністерство, є такий міністр, зверніть увагу, в момент такого затища, коли президент в Японії, от коли прем'єр вчора брифінг давав, от я це так сприймаю більше, як робочий момент, зовсім не як якісь там стратегічні напрямні. Ну, скажу, я почув з ваших слів, пане Олександре, що ви вважаєте, успіх розвитку української економіки буде залежати саме тільки від світової кризи. Ні, чи буде світова криза, чи не буде світова криза? Він сьогодні сказав про те, що він очікує, що в Україні за найближчий час будуть великі економічні прориви, успіхи. Угу. Тому я про це говорив. А якщо мова йде про те, що відновиться кредитування, за те, що вони запустять ці програми реформування для спрощення ведення припущення. Тобто зараз ми не знаємо, за счет чого. Якщо це малось на увазі, то я згоден. А якщо малось на увазі, що ми будемо рости, то я не згоден з цим. Тому що Дерева ростуть, до речі. Тому що ми можемо і не рости. Ми можемо і не зростати. Якщо накриє світовою економічною кризою, нам би утриматись на тому рівні, якщо якому є. Якщо світова криза, то, знаєте, вона зачепить навіть Сполучені Штати. Ви знаєте, минула світова економічна криза, яка була 11 років тому, розгорнулася, дуже чітко показала, що частину країн не зачепила взагалі. Частина продовжила зростати, частина зростала, але з меншими темпами, частину зачепило, але трошки, а частину таких країн, як наша, грохнуло серйозно. Саме за рахунок цих факторів, про які я говорю. А ці фактори змінились? Ні! Ці фактори залишилися ще, що вони ще поглибилися. Українська економіка стала ще більш тою, яка віддає тільки ресурси, а не кінцеву додану вартість. Українська економіка ще більше віддає готові кадри. Прошу. Я кажу, що промисловості української взагалі зараз немає. Інноваційної додалось мало, дуже мало. Да, у нас є понад 250 нових підприємств, заводів за останні роки, але вони не компенсовують ті тисячі підприємств, які закрилися або зруйнувалися. Тобто виходить так, що там на область або на субрегіон у нас одне, два, три модних нових підприємства відкриваються. Але за цей момент, якщо подивитися, останні 10 років, десяток, 15 закрилися. Да, старих, да, немодернізованих, да, тих, у яких там не було хорошої там доданої вартості чи маркет, але вони закрилися. Тобто з точки зору конкретних товарів, конкретних продуктів з доданою вартістю, українська економіка не зросла за останні роки. А це для випадку, якщо головний наш ризик буде світова економічна криза, а він може статись, і це не залежить від Мілованова. Я це маю на увазі. То тоді всі ці розмови і про курс, і про все, воно все буде недоречним. Дивіться. Пане Всеволоду, так, будь ласка, ваша думка. Я погоджуюсь, що ризики дуже великі, але, на жаль, все ж таки, я вважаю, що у нас міністр абсолютно некомпетентний, тобто від слова зовсім, тому слухати його не приходиться, або якщо приходиться, то з жахом, якщо зважати те, що він говорить і те, що він хоче зробити. Знову ж таки, дійсно, світова економічна криза не залежить від України. Але закони, які приймаються в Верховній Раді, це все ж таки повинні залежати. Я допускаю, що вони теж зараз не залежать від України. Ті закони, які приймаються в Верховній Раді. Це вони приймаються під диктовку кредиторів, валютних спекулянтів і так далі. І не в інтересах народу. Але вони поглиблюють економічну кризу. Наприклад, зміни в податковому законодавстві. У нас та ж металургія виробляє 25% ВВП приблизно. Підняття ренти робить її неконкурентноздатною. Знову ж таки, бюджет також є якби драйвером росту. Ми бачимо, що бюджет в номіналі, тобто в гривні, він збільшився на 6%. Дохідна і видаткова частина. Інфляція 9. Це буде мінімум, якщо не 10. Тобто ми маємо реальне зменшення бюджету на 3%.
От що ми маємо. Ми маємо реальне скорочення видатків там, на субсидії, на недостатнє фінансування майбутньої індексації пенсій. От що ми маємо. Тобто, причому, що саме цікаве, що ми маємо посилення податкового пресу, при цьому зменшення бюджету. Це як? Це який умнік так зробив? Чи так рахував? Тому я кажу, що люди, які цим займаються, нічого в цьому не розуміють від слова зовсім. А оці всі показники бюджету – це ті показники, які погоджені з МВФ попереднім урядом. І 3%, і курс, і інфляція, і всі оці от маячки індикативні – це все те, що підписав ще уряд Гройсмана з МВФ в попередньому меморандумі. Тобто, скажімо так, маячки, на які потрібно орієнтуватись. Тобто ми фактично не маємо нового бюджету України. Ну, відповідно, я думаю, що або це було якесь замовлення з боку кредиторів, або просто повна некомпетентність нинішнього складу Кабінету міністрів. Тобто ви не очікуєте росту економіки в Україні? Більш зараз? Того, у нас уже, по-моєму, 4 місяці підряд падає промисловість. У нас іде навіть оце зростання, що чим хвастаються, це на самом ділі з точки зору політекономії це не зростання. Це дуже погане зростання. Бо навіть той же Нацбанк пише, що це зростання за рахунок збільшення внутрішньої торгівлі. Питання, чим? Імпортними товарами. І ми це бачимо по збільшенню імпорту. Тобто у нас зростання внутрішньої торгівлі якраз на суму збільшення імпорту. Це що, зростання в той час, коли заводи закриваються, економіка, реальне виробництво падає? Де ж це зростання? А якщо подивитись на оцю суху осінь, і гарно, ну, красива дуже осінь, нема питань, але для сільського господарства це жахлива осінь. Ми можемо дуже зменшити і виробництво зернових в наступному році, тому що озимі вряд ли зійдуть з такою погодою. А так як ми дійсно, у нас тільки метал і аграрна промисловість є драйверами, ну, наповнення бюджету. Я не кажу, що це драйвери економіки. Це жахливо. Це навпаки, якорі економіки, а не пане драйвери. Севоду, я зараз хочу підняти ще. Але вони ж все ж таки наповнюють бюджет. Тобто, обидві галузі на наступний рік під дуже великою загрозою. От і все. Я нагадаю шановним глядачам, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, телефонуйте на безкоштовний номер, а також ставте свої запитання на сторінки телеканалу «Київська Русь» у Фейсбуці. І ще, пане Всеволоду, я вважаю, що, мабуть, наш уряд зараз розраховує на велику приватизацію. Ну, розраховувати він може не все, що завгодно. Що стосується, ну, поповнення бюджету саме? Ну, там, по-моєму, 5 мільярдів. Це, ну, навряд чи ця цифра буде виконана, але це не така вже, порівнюючи з 1 трильйоном, це невелика сума абсолютно. Ну, бюджет понад 1 трильйон гривень, тому це не є якісь великі суми. Приватизація для іншого, для того, щоб повністю підпорядкувати всі, скажімо так, інфраструктурні і стратегічні об'єкти транснаціональним корпораціям, перш за все, Заходу. Частина із цих об'єктів буде знищена, частина буде приносити прибуток, знову ж таки, західним корпораціям. Це все. Навіть не нашим олігархам, бо в них немає в таких умовах грошей це все купити. Пане Олександре, ну, що стосується приватизації, ми почули, що це все ж таки там 5 мільярдів, не більше. І дуже багато експертів казали про те, що раніше ця сума була там в 2 рази більше, зараз вона зменшилася, тому що ті підприємства, які залишилися, у них дуже зараз низька ціна. Ну, тобто продати їх дорожче не виходить. Ви сказали, що може бути за рахунок співпраці з МВФ. А що стосується ринку землі? Можливо, і на ринок землі розраховує нова влада, новий уряд, що стосується поповнення бюджету? Все залежить від того, як розпорядитися цим ресурсом, який залишився земельним. Можна розпорядитись по-різному, можна розпродати, а можна простимулювати створення нових господарств на цих землях. Давайте, будь ласка, зараз ми продовжимо відповідь. Зараз є дзвіночок. Добрий вечір. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Добрий. Я Сергій Анатолійович, я працював на
своє время предприятие, я сейчас это если продать, то комплектовано, а вас нету взятия своему. Урожай сегодня, вот я сейчас куда ж почему? У нас такие урожаи, мы достаем, там приезжаем, а все растет. Дякую, дуже погано було чути, але ж ми почули ваше запитання. Запитання було таке, якщо ви не почули, шановні експерти. Він каже, якщо долар зараз дешевше, то чому все дорожче? Так, це просто. Ну, по-перше, заступник міністра економіки, знову ж таки, кажучи про фундаментальні фактори, які укріплюють гривню, ну, він показує те, що він нічого в економіці, знову ж таки, не розуміє. Тому що навряд чи політику Мінфіну в угоду валютним спекулянтам можна назвати фундаментальним фактором. А тільки продаж ОВДП і дозволяє отак от укріплюватися гривні. І знову ж таки на цьому заробляють валютні спекулянти. Ви маєте на увазі цінні папери? Так, це облігації внутрішнього державного займу. Да. Тобто, більш того, такі відсотки, як 16-17%, не існують, в принципі, ніде в світі. Навіть в Сомалі, де йде така вже громадянська війна років 25, все рівно там немає, менші відсотки дають. Та влада по своїм цінним паперам. Це дуже великий відсоток. Це не просто великий, це просто, ну, це неймовірно великий. Якщо врахувати, що в багатьох країнах на валютні вклади вже є від'ємні відсотки, тобто ви кладете 100 франків, а отримуєте 99, і це вважається круто. Угу. Тобто мінус 1% да, за те, що ви зберігали в банку гроші, то коли у нас дається 18%, а з врахуванням укріплення курсу це буде всі 20%, ну і взагалом уряд працює якраз в інтересах тих, хто купує ці облігації. Тобто в мене виникає питання, а чи не є якийсь зговір в цьому плані? Чи не свої люди купують такі шалені, ну, дають їм можливість заробити за рахунок держави? Це перше. Знову ж таки, чому ціни ростуть? Ціни ростуть дуже просто. По-перше, у нас тотальна монополія практично кругом. Перш за все, в зовнішній торгівлі, у роздрібній торгівлі і антимонопольний, там про це вже не раз казав, що оці величезні мережі супермаркетів мають признаки монополії. Тобто, а навіщо знижати ціну? І так купують, да? Це перший фактор. Другий фактор. У нас податкова система побудована таким чином, що якщо ви знизили ціну, то ви ще із своїх збитків заплатите податок. Тобто у нас, ну, я вже не кажу, що до вас прийде податкова перевірка, що скажуть, а як це, ви платили там, там грубо там, мільйон податків, а зараз ви платите менше. Тому це не можна. Тобто у нас така система вибудована репресивна, що підприємець може і хотів би продати дешевше, але йому краще його викинути, чим продати дешевше. Це для нього буде вигідніше. І третє, ніхто із великих гравців ринку не вірить в цей курс. Всі розуміють, що це штучний спекулятивний курс. Тому, звичайно, ніхто не буде знижати ціну, знаючи, що курс в будь-який момент може бути вищим. Дякую. Я так зрозумів з ваших слів, що нічого гарного зараз пересічному громадянину очікувати не можна. Ми ще приймаємо один дзвінок. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Івано-Франківськ, Євген. Дуже приємно. Сьогодні у нас в державній власності, тобто в народній власності, залишилось менше 10% народного добра. В розвинутих країнах ця цифра складає десь 25-30%. В Білорусі 86% державної власності. І вони за 28 років удвічі збільшили ВВП. Ми навпаки в два рази знизили. І не здається у вас, що продаж землі, продаж остатків державної власності під час війни – це елементарна зрада. І поки...
Дякую, дякую. Згоден. Що ви можете, Олександр, будь ласка, пане, як це прокоментувати? Ви знаєте, у вас все таке позитивне більше, а ось у пана Всеволоду такий, знаєте, песиміст. Ви так більше дивитесь в майбутнє України з оптимізмом. Якщо не вірити в майбутнє України. Ну, то взагалі треба взагалі вірити в саме класне, в саме хороше. Ні, хочеться треба... Тут питання не, почути, не взагалі в житті вірити. Розумієте, не в житті вірити в хороше, це зрозуміло. Кожен має в житті вірити в хороше. Але ж ми говоримо про державу, да, про країну, про політику тут, про зміни, про суспільні відносини. Якщо не вірити в те, що це можна змінити, і не долучатися до цих змін, і це не змінювати, то що тут робити? Безвіз, європейський паспорт і вперед. Давайте ми зараз відповімо. Тут просто, це про це ще Гоголь писав, про те, що це така країна, дуже просто, дуже проста історія. Вже 3 мільйони вже поїхали так по цьому безвізу. Вони, до речі, але ж бачите, я вірю, я залишаюся в Україні. До речі, це не означає, що частина з них не вірить. Велика частина з них поїхала на заробітки. От, і повернеться. От, я сьогодні до вас в студію прийшов із Володимиром, який повернувся із заробітків. Дивіться, ситуація тут така, що якщо ми говоримо загалом про підприємства, вони кому належать? Вони приватна власність? Чи вони не приватна власність? То, от, наприклад, місто Івано-Франківськ, звідки дзвонила до нас людина? Місто Івано-Франківськ придбало підприємство. Придбало підприємство. Тобто в рамках приватизації було виставлено державою на торг підприємство, яке знаходиться в місті Івано-Франківськ. Івано-Франківська громада поважала, що це підприємство їм потрібно громаді в економічному, власне, аспекті. Це абсолютно не означає, що вони в цей момент не віддавали на продаж певні комунальні об'єкти чи комунальне майно, яке потрібне приватному бізнесу, чи підприємцям, чи людям, які заробітків повернулися і сказали, я буду відкривати невеличкий свій бізнес. І вони купили там на аукціонах, на конкурсах те майно, без якого громада може спокійно себе почувати, і вона отримує копійку тепер за рахунок чого? Земельний податок, податок нерухомості, робочі місця, підприємництво. Тобто іншу форму доходу отримує. Тобто те, що було комунальним, гроші не приносило, а тепер почало приносити. Або приносило було в оренді, а тепер приносить інакше. Але разом з тим, та ж сама громада ухвалила для себе рішення, що таке громада. Громада – це депутатський корпус, це громадськість, це голова, це виконавчий комітет, це податки їхні. Вони прийняли рішення придбати підприємство. Тобто в одних випадках продають, в одних випадках купляють. Якщо ви запитаєте, наскільки ця практика є загальноєвропейською, бо нам, можливо, багатьом здавалося, що от авторитарні та тоталітарні країни – це ті, що всі, що знищують приватну власність і все забирають в публічну власність, а демократичні країни – це всі ті, які все віддали в приватну власність і нічим не володіють, навіть хатка, в якій знаходиться мерія в оренді. Ні, насправді це крайності. В реальному житті все існує в перемішку. В дуже багатьох країнах існує багато комунальних підприємств. Німеччина. Комунальні підприємства існують. Бельгія. Комунальні підприємства Франція. Існують. Просто не так багато, як в Україні є. Не на всі види. Франція взагалі приходила шляхом реприватизації. Не тільки приватизації, але й реприватизації. Тобто питання відкупу. Швеція. Соціалістична країна, але й демократична країна. Поруч Норвегія, поруч Фінляндія. Три країни, всі три скандинавські. В усіх трьох існує і комунальна власність, і публічна державна власність. Просто дуже часто вона існує саме не там, де треба. А не всюди підряд. От у нас приклад, приведу інший приклад негативний. Місто Херсон. От я просто за останній час був і в Франківську, і в Херсоні. От місто Херсон. Вони настворювали додаткових комунальних підприємств в галузях і сферах, в яких існує приватний бізнес, який справлявся з послугами. Але вони отримали корупційну схему. Вони з бюджету закидують гроші підприємству, яке реєструють, поповнюють статутний капітал, беруть на роботу самих себе, депутати, що створили підприємство, беруть на роботу керівниками підприємства самих себе і витрачають кошти платників податків. Ну, тобто, кожний раз це треба розбирати. Не можна так сказати огульно, що взагалі не потрібні всі державні підприємства і всі комунальні підприємства. І не можна сказати про те, що треба все перевести в комунальні і в державні підприємства. В кожній галузі, в кожній сфері, в кожній громаді, в кожному випадку треба окремо розбиратися. Питання не можна під загальну гребенку всіх. Ні, згодом, будь ласка, пане Всеволоде, коротко, якщо можна, тому що у нас залишилось вже 10 хвилин, а тут ну, дивіться, ще тема є, дивіться, що дійсно, стосується субсидій. Дійсно, розумієте? В європейських країнах, в тому числі, величезна, набагато більша доля державної власності, чим уже на сьогодні в Україні.
От якраз говорили про світову фінансову кризу, і дійсно ті країни, де є велика доля державного сектору, вони менше всього постраждали від фінансової кризи. Чому? Тому що є краще управляємося економікою. А Україна є, по-перше, маленька країна, відкрита країна, тому думати, що бізнес наш конкурентний, скажімо, там, з бізнесом американським, китайським чи європейським, ну, це абсолютно таке, ну, не можна так думати. Да? З приводу землі. У нас стаття 13 Конституції напряму забороняє продавати землю, бо в землі є власник, це український народ. І влада не має права змінювати власника, вона має право тільки розпоряджатись. Розпорядження і зміна власника – це абсолютно різні функції. Тому продаж землі – це злочин, якщо ця рада прийме таке рішення без референдуму. Якщо народ скаже, добре, продавайте землю, в тому числі іноземцям, ну, це зовсім інша справа. Це зараз стосується саме запитання, що про приватизацію. Івано-Франківську. От ми почули нашого телеглядача. Так, з приводу землі, так. З іншого боку, ті, які думають, що за землю щось отримає бюджет чи Україна, вони дуже помиляються. Тому що якщо от на сьогоднішній день власник землі – народ, тому пред'явити позови з приводу повернення землі попереднім власникам неможливо. Україну захищає стаття 13 Конституції. Якщо буде приватна власність на землю, дуже цікаво, то, приїдуть власники з Польщі, з Росії, із колишні власники, ну, нащадки тих власників. Українці згадають, кого розкуркулили в 18-19 році. І вони заберуть цю землю назад безкоштовно, ще держава винна залишиться. Пане Всеволоде, дякую. Це дуже болюча тема, ця земельна реформа. А далі про субсидії. Кабінет міністрів спростив правила призначення житлової субсидії людям старше 60 років. Спрощення стосуватиметься і військовослужбовців. Крім того, дитячі будинки сімейного типу зможуть отримати субсидію на понаднормову житлову площу. А пільги не втрачатимуться через придбання, приміром, автомобіля. Ось давайте, що стосується субсидій. Це зараз дуже багатьох людей, кожного пересічного громадянина. А тому що зараз попереду зима, зараз опалювальний сезон, і насправді дуже великі платіжки очікують всі українці. От з приводу платіжків дуже цікаво. Перше, в бюджеті закладено на 20% менше грошей на субсидії, ніж на наступний рік, чим на цей рік. Тобто 10,5 мільярдів, так. Це десь приблизно 20%. Тобто субсидії будуть, якщо і надаватись, то набагато в меншій, скажімо так, розмірі, чим надавались в цьому році. З іншого боку, з приводу платіжок. От особисто я отримав платіжку, в мене боргів за комунальні немає, тепер є. Чомусь мені присилали 1400 гривень перерахунок за гарячу воду. З якого чуда – не ясно. Тобто, це після того, як ми вже оплатили все. Просто от прийшла платіжка, перерахунок, заплатіть для чогось 1400 гривень. Мені роз'яснюють, що це рішення Міністерства інфраструктури. На якій підставі? Є закон про захист прав споживачів, який каже, що я не повинен оплачувати те, чого не споживав. Ну, це питання, знову ж таки, до нинішньої влади, до їхньої компетентності. Тобто вони приймають рішення, які протирічать чинному законодавству. Вони надіються, що люди не будуть судитися, тому що дійсно зараз доступ до судової системи завдяки реформі, він набагато став більш складним, чим він був. Просто так людина вже без адвоката не може піти в суд, навіть заяву подати. Тому адвокат коштує грошей, відповідно, і ніхто не хоче цим займатися. Чи будуть люди платити при таких підходах? Думаю, ні. От якщо їм просто так виставляють гроші, ну, це просто безпреділ називається, це як мінімум. Тому нічого доброго в цьому плані в опалювальному сезоні, особливо якщо вони ще піднімуть ціни на 30% на опалення і гарячу воду, ну, я думаю, що платежі збільшаться, субсидії їх покривати будуть на 20% менше, колапс просто,
А куди він дінеться, той колапс комунальної сфери при таких платежах, при таких субсидіях і так далі? Пане Олександре, як ви вважаєте, наскільки спроможні українці будуть в цьому році оплачувати комунальні послуги? Думаю, що будуть продовжувати зростати борги по боргах за комунальні послуги. Ми бачили цю тенденцію останні 3 роки, що збільшувалися борги за комунальні послуги. Я думаю, це буде продовжуватися. Поки що ми не маємо до кінця такої системи сплати за комунальні послуги, підтримки людей і обслуговування житлово-комунального, яка би дозволяла цей тренд зламати. Це таке болюче вдарило по людей. Що заважає, скажімо так, цей тренд зламати? Що заважає? Бідність. Людська бідність. Неможливо зробити дешевшими ціни радикально, кардинально. Десь можна збавити, десь ні. Але бідність, без подолання бідності. Український газ, який видобуває саме наша країна, яка належить, саме газ належить народу України, це надра, він десь обходиться 2000 гривень за... 1000 кубометрів. Менше 100 доларів. Так. А насправді зобов'язують населення оплачувати ринкову вартість його, навіть як там в Європі, 8,5 тисяч гривень, навіть більше. Ну чому, скажімо, будь ласка, більш того, наприклад, пан Коломойський, він підрахував, що для його феросплавних заводів вартість електроенергії 1 кВт, вона... треба, щоб вона коштувала 1 гривню. Хоча насправді в Центренерго собівартість коштує гривня 90, так? Для населення гривня 60. Ось я вам приклад вже привів, так? Наприклад, це газ, це електроенергія, саме головні. Що зараз заважає уряду передивитися всі ці самі ціни на комунальні послуги? Нашого газу, який видобуває Україна, власного народного газу, вистачає. Коли ми говоримо про комунальні послуги, то ми говоримо про дуже різний набір різноманітних послуг. Ви за газ підняли тему, хтось за електрику підніме, хтось за воду підніме. І це все дуже різні питання. Про кожну з них теж треба говорити окремо, бо дуже різна ситуація. Я візьму, до прикладу, 2 крайнощі. Крайність вода і крайність газ. У випадку води. Українці платять за кубометр дуже часто великі гроші. Інколи кубометр води, мова йде в десятках гривень. Але це все одно значно дешевше, ніж потрібно для того, щоб забезпечити якісну очистку цієї води, щоб її можна було пити з крана. Європейський стандарт, так має бути. І щоб потім ця каналізація не пішла в річку, а щоб воно нормально потім очищало. Це все одно платиться не та ціна, її потрібно підвищувати. А де підвищувати, як українець бідний, де з нього обібрали з газу? Тепер про газ. Я з вами згоден, газ міг би коштувати дешевше, якби зсередини забрати питання оподаткування всередині. Бо там фактично сидить додатковий податок на громадян. Фактично кожен з нас, хто користується газом, він фактично сплачує ще додатковий податок через всю цю схему, яким чином формулюється ціна. Хоча неподаткові такі платежі мали би бути взагалі заборонені, але вони є. По факту це є. І забрати це означає, виникає друге питання. Окей, ви праві. Ціна могла би бути дешевша. Яким чином будемо закривати дирку, яка виникне? Тому що це люди фактично додатково цей. Ви чіпляєте момент третій, ви чіпляєте момент уже те, що є олігархи, у них є свої інтереси, вони роблять свої монополії, свої сприятливі умови. Вони крадуть банально ресурси і так далі. Називають навіть прізвище одного з олігархів, дуже близького там до президента. Так, давайте говорити тоді те, що є джерелом взагалі бідності в Україні і не тільки в житлово-комунальній сфері. Якщо ми говоримо про те, що українську економіку, модель потрібно поміняти з олігархічної на модель конкурентну, де розвивається малий і середній бізнес і конкурує, то я з вами згоден. І це позитивно відобразиться і на сфері ЖКГ, і в першу чергу відобразиться шляхом зростання доходів людей, де для людей це стане не так болюче. І тоді в певних питаннях можна буде щось дешевше, щось дорожче, і це буде якісна житлово-комунальна послуга. Але відірвати питання теми ЖКГ, не від питання розвитку моделі української економіки і обговорювати тільки це, можемо дуже швидко скотитися в такий комуністичний популізм. А давайте всі люди віком 65 років будуть розплатити. Пане Олександре, я почую від вас, що треба змінювати модель олігархічну на модель економічну. Будь ласка, у нас вже 2-3 хвилини залишилися. В 2013 році ціна на газ для населення була 100 доларів. Хоча світові ціни були вдвічі вищі, по яким Україна купувала газ на той час.
і споживання газу було також значно більше. Хвилиночку, залишилося. Знову ж таки, що я хочу сказати, не існує в Україні ринкових цін на газ і на енергоносії. У нас це природня монополія. І коли люди кажуть, що це є ринок, це брехня. В умовах монополії любий ринок – це спекуляція, це спекулятивна максимальна ціна. Тому ціни можна дійсно знизити. І ще друге – це те, що в тарифах у нас навмисно відмінили норми витрат при формуванні тарифів. І зараз туди вписують мільйонні зарплати чиновників, їхні службові автомобілі, це не йде в собівартість. Вписують кредити по шаленим відсоткам, це не йде в собівартість. Тобто у нас питання, що чим більше люди затратили грошей, тим вище тариф, тим треба знову підвищувати, бо вони затрати свої показали великі. Колись були норми, а їх в угоду, скажімо так, всяким тим же олігархам, їх відмінили норми. Норми витрат для того, щоб зробити, скажімо, нагріти воду там стільки-то куб води, потрібно стільки-то затратити того. Зараз це відмінили, і люди тратять скільки завгодно. А як в тому анекдоті, шара обсягу немає. Тобто, якщо люди на цьому заробляють, маючи природню монополію, являючись монополістами, і держава в це ніяк не втручається, то тарифи будуть рости завжди. Пане Всеволоду, ви тут одразу в цьому питанні з Олександром були, я так побачив, згодні, що саме треба змінювати систему, треба економічно ставитися до економіки України, до кожного українця. Знаєте цю історію про сантехніка, який пішов в обкомі партії ремонтувати кран в підвалі? Вийшов і сказав, тут сіття. Я дякую нашим гостям, а від глядачів чекають дзвінків у наступній годині. Вже бачу в нашій студії політолога Валентина Гайдая та кандидата політичних наук Андрія Дацюка. Не перемикайте, повернемось за мить.